Було досить складне, а саме неділя, денне патрулювання на трасі Київ-Чоп, коли були затори, коли патрульні витягували машини спільно, і так само з превентивними, з ДСНС, було досить складно. Хлопці повернулися додому з патрулювання, з денного, в 2 годині ночі. Але 5 екіпажів на трасі Київ-Чоп і 10 екіпажів у місті Рівному, вони, звичайно, зроблять своє, але врахуйте, скільки водіїв є на дорозі, і також прошу бути небайдужими самих водіїв і зупинятися, допомагати. Ніхто знає, що з вами трапиться через кілометр-два, а то й сто, чи, можливо, наприкінці всієї зими.